Оноре де Бальзак – один із найяскравіших письменників Франції 19 століття. Його співвітчизник Стендаль назвав митця королем романістів. А ще Бальзака називали романтиком, реалістом, істориком, філософом і провидцем. І в кожному визначенні є своя правда. У своєму найголовнішому творінні «Людська комедія» він висловив бажання бути секретарем французького суспільства. Однак твори Бальзака не були простим копіюванням життя. Його буйна фантазія перетворювала реальні ситуації на захопливі романні сюжети. Оноре де Бальзак народився 20 травня 1799 року у місті Тур. Його дід був селянином і мав прізвище Бальса. Батько, ставши чиновником, надав прізвищу аристократичного звучання – де Бальзак. Оноре навчався у Вандомському коледжі, а коли сім'я переїхала до Парижа, він продовжив навчання. Вивчав право як вільний слухач юридичного факультету, отримав диплом бакалавра і водночас слухав лекції у Сорбонському університеті. Мрії батьків про юридичну кар'єру сина не справдилися. Він вирішив присвятити себе літературі. У багатьох молодих людей того часу виникало доволі амбітне бажання завоювати світ. Потужною зброєю Бальзака стало слово. Подібно до Наполеона, він примушував у своїх романах весь світ рухатися по орбіті Франції, центром якої є Париж. Так писав про Бальзака Стефан Цвейг. Водночас Бальзак дуже любив аристократичний світ, відвідував світські салони і захоплювався красою жінок. Життя Бальзака сповнене бурхливих подій. Він зазнав бідності і багатства, гучної слави і невдач. Але найголовнішим його спадком стала багатотомна епопея «Людська комедія». Заради неї він ладен був працювати по 12-14 годин на добу і терпіти будь-які негаразди. Перші романи Бальзака були створені наприкінці 1820-х, на початку 1830-х років. А назва епопеї «Людська комедія» з'явилася трохи пізніше, у 1840-х. Вона перегукується із назвою «Божественна комедія» Данте. Об'єднує ці твори грандіозність задуму. І Данте, і Бальзак мали намір зобразити весь світ, усе людство із його вадами і прагненнями. Тільки об'єктом художнього зображення у Данте був потойбічний світ. Його герой мандрує у загробному світі – пекло, чистилище, рай. А Бальзак у своїй людській комедії змалював сучасне йому суспільство. У передмові до «Людської комедії» 1842 року Бальзак розглядав свою місію в літературі в контексті розвитку наукової думки. Він прагнув перенести до художньої літератури методи природничих і соціальних наук. Він і себе називав не стільки письменником, скільки науковцем і дослідником. На його думку, література – це особливий засіб дослідження суспільства, а романіст – це саме той, хто уважно спостерігає, збирає і аналізує реальні факти. «Публіка вимагає від вас прекрасних картин, але де ж узяти натуру для них?» – писав Бальзак. Справді, картини, які зображував письменник, здебільшого були непривабливими. Серед широкого спектру питань, які порушив митець, можна виділити декілька, які постійно перебували у центрі уваги автора. Наприклад, це тема грошей, збагачення, накопичення, впливу багатства на душу людини та на її життя. На думку Бальзака, гроші стали єдиним мірилом цінностей у сучасному суспільстві. Для одних людей вони – самоціль, для других – спосіб отримання задоволення, а для третіх – шлях до влади. У багатьох бальзаківських творах звучить думка про те, що в суспільстві триває запекла боротьба бідних і багатих за гроші. Слабкі і порядні у цій боротьбі гинуть, а хижаки перемагають. Важливе місце в людській комедії посідає також тема становлення молодої людини та її внутрішньої трансформації під впливом суспільства. Автор із власного досвіду був добре обізнаний із різними типами молодиків, які без грошей приїжджали до столиці зробити кар'єру і завоювати світ. Бальзак зображує процес входження молодих людей у суспільство тяжким і болісним, адже успіхи даються молодикам надто дорогою ціною, нерідко за рахунок втрати порядності і моралі. Маючи високі ідеї та мрії,
Молоді люди не мали можливості їх реалізувати, бо тогочасне суспільство не давало шансів мрійникам, адже в ньому цінність мало тільки золото. Тому проблема втрачених ілюзій – ще одна із найгостріших у творчості письменника. Не випадково один із його творів так і називається «Втрачені ілюзії». Бальзак був також одним із першовідкривачів реалістичного зображення теми кохання і сім'ї. У кохання жінок і чоловіків у романах Бальзака владно втручаються гроші. Тому любовні стосунки супроводжуються брехнею, лицемірством, марнославством. Заради любовної пристрасті герої здатні на злочини, забувають про совість, честь і обов'язок. У родинах, на думку Бальзака, руйнуються зв'язки не тільки між чоловіками і жінками, але і між батьками і дітьми. В одному із відомих романів митця «Батько Горіо» змальовано трагедію надмірної батьківської любові і моральне спотворення його дочок, котрим від батька були потрібні лише гроші. У своїй людській комедії Бальзак порівнював людське суспільство зі світом тварин. На його думку, види тварин різняться між собою відповідно до умов існування. А люди теж поділяються на різні типи відповідно до того середовища, в якому живуть. Вони теж, вважав Бальзак, як і тварини, вступають між собою в запеклу боротьбу. І ця боротьба набагато складніша. Адже люди наділені не тільки розумом, але ще і марнославством, жадібністю і заздрістю. А ви, як вважаєте, чи згодні ви із Бальзаком? Чи актуальні теми його романів сьогодні? Людська комедія чекає на нове прочитання у 21 столітті. Це саме ті твори, які складають золотий фонд людства. Читайте найкращі книжки світу. Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.